23 людини загинули, переважно молодь та діти. 13 жовтня 2007-го в багатоповерховому будинку на вулиці Мандриківській, 127, пролунав вибух. То вибухнув побутовий газ. Два з чотирьох під'їздів склалися, немов картковий будинок. Сьогодні на цьому місці меморіальний храм, який звели після події. У дворі пам'ятний знак з іменами загиблих. Їхні рідні та колишні мешканці дому, а також рятувальники, щорічно вшановують пам'ять тих, чиє життя обірвалося того дня. Тієї суботи дощило, і більшість мешканців будинку були вдома. На запах газу люди скаржились давно, проте газова служба не реагувала. Зранку 13 жовтня через високий тиск вийшла з ладу газова труба на першому поверсі. Стався вибух. Третій під'їзд був розтрощений вщент, четвертий – зруйнований частково. Пані Тетяна втратила того дня племінника. Руслану було 10. Душа ноет, і так же тяжело, як в той день. Несмотря на то, что столько лет прошло, очень тяжело. Наверное, души погибших людей, которые в тот момент погибли, вот прилетают сюда. Рятівна операція тривала майже місяць. Допомагали рятувальники міста, області та Києва. Із рідними загиблих працювали психологи. У ДСНС пригадують той страшний день. Кажуть, доводилось діяти проти правил. Діти буквально в буквальному сенсі стояли на оторваних шибках від окон. Їх прямо двох-трьохлітні діти знімали прямо оттуда з лестниці. Екіпажі, які працювали на лестницях, не спускалися. Лестниці передвигались прямо з людьми. Йшли в нарушення нормативних наших документів, дабы ускорить время спасения людей. Щороку приходить сюди вшанувати пам'ять загиблих і Віра Михайлівна. Жінка знала в обличчя кожного в цьому будинку, бо мешкала тут разом із онуком. Того дня їх обох не було вдома. Збіг обставин врятував життя. Бачити, як погибли, як всіх, яких я знала, всіх людей, яких хоронили, ну, це невозможно передати, дорогі друзі. Пройшло час, звісно, все це немножко забилося. Ну, кожен год я хожу, кожен год. Возлагаю цвіточки, захожу в церкву, пам'ятаю. В міській раді кажуть, такі події важливо пам'ятати, аби не допустити їх в майбутньому. Ми повинні сьогодні пам'ятати тих, хто погиб тут, і в дальнейшем не допускати такі катастрофи ні в нашому місті, ні в нашій країні. Згодом два під'їзди відновили, у них вже живуть люди. Решту будинку знесли. Саме тут і височіє меморіальний храм. Альона Грибельник, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».